Дорога на Піски небезпечна та тяжка. Саме село ще з 14-го року стало одним з символів героїчної оборони. Зараз бої за нього інтенсивні, як ніколи. На околиці нас супроводжує боєць батальйону правого сектору Віталій. Роздивляючись руйнування, він не припиняє повторювати слова. Ось такий от він, русський мір. І це попри те, що сам Віталій громадянин Росії. За плечима в нього друга чеченська компанія і тепер російсько-українська війна. 13 років Віталій живе в Україні і відсиджуватись вдома, коли руйнують його життя, він просто не зміг. Так само, як і пояснити своїм родичам в Росії, що саме їх країна влаштувала на його новій батьківщині справжнє пекло. Та ні, не може бути, вас там освобождають. Говорю, мене вже освободили від дому, від магазину, від всього освободили. То, що у нас в місті ні газу, ні світу вже практично немає. Це ви, говорю, вважаєте освобождення? Ну, тяжело доказувати щось людям, якщо у них є там Соловйов, Скобєєва і все. Пліч-о-пліч із збройними силами тримає оборону на околицях Пісків батальйон «Санти». Відступати воїни не збираються. Село для московитів – ключ для просування в бік Покровська. Самих Пісків фізично вже не існує, пояснює Олексій. Рашисти просто зрівняли їх із землею, але далі пройти так і не змогли. А ми супротивника виматуємо, і для нас важливо зберегти кваліфікованих людей. Одна позиція впродовж тижня двічі може бути наша, двічі їхня, потім знов наша, і так гойдалка така собі, зовсім не дитяча. Околиці Пісків та навколишні села зараз більше нагадують кадри з фільму «Катастрофи». Тут жодної вцілілої будівлі. Артилерія, авіація та танки працюють майже безперервно. Два. Рядом поклав. Два штуки. Два? Два? Да, два танчика. Та українські захисники в боргу не залишаються. На відміну від росіян, наші хлопці навмання не б'ють. Кожна ціль ретельно вираховується. Допомагають в цьому волонтерські квадрокоптери. Артилерія дала танчики. Тут один танчик виїжджає, хочу його впіймати і підпалити. Було б взагалі непогано. Він почти в упор стріляє. Надо йому вибирати. Зуби відобламати. За лічені хвилини коригувальники передають координати цілі. Батарея важких мінометів одразу оживає. Прицел поправили. Є, я на цілі. Готовий. В такі хвилини від якісної та точної роботи розрахунків залежить життя наших піхотинців на нульових позиціях. Тому всі працюють швидко і злагоджено. Постріл. Міна! Оборона Пісків триває, і бої на їх околицях стають дедалі запеклішими. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Іван Шеремет, подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.